Привіт, Ютуб! Ми продовжуємо наш смачний цикл із Романтик Спа готелю Яремчі, і це добре вам вже знайомий Іван Гаврон. І сьогодні добрий ми робимо день. Салат, але не простий, а з гуцульською вурдою. Для того, щоб обрати якісну вурду, я прийшов на ось цей ринок Яремчі. Віталік продає продукти, щоб все якісне, свіже, правильно. А вурда є? Вурди немає, ми зараз все продали. Тому що вона довго не може зберігатися. Ми тільки продаємо її свіжу, вона буквально один день, і ми її зразу продаємо. А що таке вурда взагалі? Ну, вурда взагалі вона вариться на сироватці із овечого молока. Тоді додається у сироватку, так як від молока, додається овече молоко, і воно так як вуртиться і робиться з того сиру. І її не свіжої не буває, вона завжди... Ні, якщо вона не свіжа, ви зразу почуєте її на смак. Тому що вона тільки ніжна, вона не солена і вона йде без жодних приправ. Ви бачите, які чесні люди живуть в Карпатах. Я скажу вам теж чесно, що вурда в мене вже заготовлена. І зараз ми повертаємося на кухню і будемо робити салат з правдивої гуцульської вурди. А якщо будете тут, біля Гуцульщини, це знаменитий дерев'яний ресторан, так? Так. То заходьте до цього молодого чоловіка. Скільки тобі років, Віталій? Мені 23. 23? А, виглядаєш молодше. Хай тобі будуть гарні клієнти потрапляються. Їжте карпатські страви і будьте всі здорові. Вурда – це солодкий сир. Не подумайте, що він з цукром. Він з вершків, тих, яких ще тільки-но зібралася зверху перша сметанка, перші вершки, збирається і робиться такий солодкий. А солодкість через те, що через те, що він ще не прокисший. Ви зараз скуштуєте після того, як ми зробимо салат, і розкажете свої враження, які враження у вас будуть від цього продукту. Ну і звичайно, що свіжі теж солодкі вершки ще. На сьогоднішній день ми вже маємо свіженькі помідори. Помідори у нас перші появляються з Заліщиків, це такий регіон Тернопільської області, де появляються перші помідори. З натуральні, з огороду. Специфічний клімат біля Дністра, в каньйоні Дністра найшвидше поспівають перші овочі. Закладаємо акуратненько, для того, щоб все мало гарний вигляд. Так, як ми завжди говоримо, щоб у наших гостей залишилися приємні враження. Це стандартний салат. Тільки він готовиться на наших натуральних продуктах і, звичайно, на вершках і на сирі, який з полонини, прямо з полонини. От вчора ми робили закупку на базарі, от ви переконалися, напевно, що це самий свіжий продукт, який може бути. На сьогоднішній день. А шкода його і перемішувати. Так, отакий салат ми приготували сьогодні для вас, друзі. І зараз, Костянтин, тобі твоя черга приступити до роботи. Не думай, що їсти. Яка тяжка робота. Треба гарно вимішати салат, для того, щоб ураження після цього продукту залишилися ще міцнішими. Наші гості мають можливість самі попрацювати і гарно вимішати з вершками, з вурдою. Огірочки, помідорки, цибулю і зробити вже салат, ну і потім до смаку підправити собі додатково, додати солі, перцю. Бачите, отак досягаєш естетики, а потім раз, хоча. Все має своє місце. Так. І свій час. Очима поїв, насолодився. Звичайно, що треба дати людям більше можливості. Ну що? Отак от. Куштуємо? Отак от воно все відбувається. Смачного всім. І нам теж. Смачного. Приїжджайте в Карпати. Романтик Спа готель. І підписуйтеся. На канал Костянтин Гробуч. А ми смакуємо далі. Смак вурди в салаті. Солодкуватий. І дуже ніжний.